готували юних артистів, наймолодших учнів відділення фортепіано дитячої школи мистецтв, які дебютували у четвер. У залі друзі, батьки та прихильники класичної музики, які зібралися на концерт-дебют, назва якого не випадкова. Бо ж юні музиканти лише починають опановувати інструмент. Та вже майстерно, часом трішечки хвилюючись, виконують твори відомих композиторів. Звуки фортепіано заворожують, підкорюють серця та приковують увагу. Здається, це один з найвіртуозніших музичних інструментів. Чисельні композитори люблять його за те, що, здається, немає жодної людини на планеті, яку б не захоплювали звуки фортепіано. Мабуть, і юні артисти обрали для себе цей музичний інструмент з тих самих причин. Деяких з музикантів ледь-ледь було видно за величезним фортепіано. Нерідко учням в нагоді ставала підставка, та діти не зважали на всі ці обставини і як справжні віртуози захоплено грали, рівно тримаючи спини та вишукано тиснучи чорно-білі клавіші. Thank you.
неймовірна атмосфера панувала на заході. Кожен присутній мав змогу оцінити майстерну гру музикантів-початківців і, занурившись у світ класичної музики, відволіктись від буденних справ життя. Дякуємо учням та викладачам дитячої школи мистецтв, а також глядачам, які люб'язно розділили хвилюючі миті перших в житті виступів юних артистів.